Хуський замок, без сумніву, є головним туристичним та історико-архітектурним символом міста над Тисою, який вабить до себе тисячі туристів. Ініціатива створення театру під відкритим небом із безпосереднім залученням глядачів до театралізованого дійства саме на легендарній Замковій горі стане неймовірним поштовхом до розвитку туризму в місті Хуст. Модераторами, які повинні втілити цей задум у життя, є акторський склад Закарпатського обласного театру драми та комедії. До речі, зараз йде активна фаза підготовки цього амбітного проєкту. Першою постановкою під відкритим небом стане легенда про Пинтю Велета. Зацвіли, аж ця гори з долинами покрили, покрили. Така історична постать, як Пинтя Велет, на цій території дуже відомий. І чого ми його прив'язали до замку, тому що є в легенді саме те, що саме він там десь з дерев'яної гармати стрелив замок і розвалив його. Ну, насправді це було трішки не так, але ми хочемо зробити наш замок більш цікавий для відвідувачів, для туристів і для наших жителів міста. Тому ми взяли саме цю драму, яка була створена в нас в театрі, і карантин не дає можливості нам в театрі її робити, це прем'єра, грати не можемо, тому ми вирішили саме йти на відкрите повітря і таким чином зацікавити туристів, зацікавити глядачів і створити такий історичний цікавий момент. За словами акторів, це новий унікальний досвід, адже гра на відкритому повітрі додає вражаючої реалістичності театральному твору та дозволяє акторам і глядачам краще зануритись в атмосферу гри. Це такий якийсь новий досвід, тому що для нас гра під відкритим небом поки що така незвідана. Ми підготовлені, скажімо так, тому що у нас є різні і танці, і різні вправи, але за два дні, тому що ми робили це своїми руками, локації. Це. За два дні так цікаво стало, якби ми не помітили за роботою, що це робота. Для Хуста це буде ексклюзив, це буде новинка. Тому що ну, такого, принаймні, я не чув, щоб робили в нас. Навіть, ну, можливо, в Закарпатті десь і робилося, але в Хусті це точно. Тоді, коли на сцені треба відтворити польотність голосу, бо тому що ти відтворюєш, що ти десь іздалеку кличеш. Та на природі, якщо здалеку, то значить здалеку. Це буде відстань 100 метрів чи скільки. Так що якісь є і переваги в тому театрові під відкритим небом. Тобто дійство може бути розігруватися вже в реальній обстановці. Тому я гадаю, що в цьому є великий плюс, і є багато українських творів, які написані таким чином, що на природі вони будуть сприйматися як найкраще. Як же не вивліть сюди Хуський замок? З такою історією, з такими можливостями, з такою красотою. Поэтому родилась така ідея создати открытый театр прямо на Замковой горе. Вначале у меня была просто идея, вот приезжают туристы, и мы их вечером там берем, да, вот идем на Замковую гору, там, используем факелы, там, возможно, кого-то вовлекаем, чтобы кто-то нам историю рассказывал. А потом начали думать, кому бы обратиться, кто бы мог это провести. И, конечно же, никто не проведет лучше, как настоящие профессиональные актеры. Поэтому мы обратились к нашему театру, к нашим прекрасным актерам, к директору нашего областного театра с этой идеей. И я была рада, что они ее поддержали, им она понравилась. Я уверена, что ребята, актеры, они справятся на 101% со своей игрой.
Поэтому и им удастся погрузить зрителя вот именно в такую, даже я бы назвала, 3D-модель, в саму игру. Они не просто будут зрителями, они будут участниками этого действия. Закарпатський обласний театр драми та комедії за доволі короткий період зарекомендував себе як мистецький осередок, який завжди перебуває в авангарді нових ініціатив і не має сумнівів, що і цей амбітний проект буде вдало реалізований.